Люби, ти вже виграв достатньо. Може, не треба більше грати? Так, іди замов собі ще сік. Я не хочу пити. Що ви тут робите? Ділю десятки. Може, вам варто відпочити перед завтрашнім боєм? Він же завтра. Так, розслабся, вперед. Чорт. Все. Не можу дивитись. Перебір! Так! Так, Китю! Ей, Віні, пусти! Ми виграли, так! Ей! Перебір! Так! Перебір! Він просто звір.